Хмельничанка Анастасія – студентка 4-го курсу гуманітарно-педагогічної академії і майбутній вихователь. Позаду 4 роки навчання, попереду сесія, і лише після іспитів дівчина отримує диплом молодшого спеціаліста. Але вже зараз точно знає, що навчатиметься далі. Я планую працювати за спеціальністю, йти на логопеда. Мені подобається працювати з дітьми, з ними цікаво, вони завжди дуже цікаві запитання задають, вони у нас такі маленькі почемучки. Мені здається, це найкраща професія для дівчини. Половина випускників академії, які мають рівень молодшого спеціаліста, продовжують вчитися на стаціонарі, щоб здобути ступінь бакалавра. Інші обирають заочну форму навчання і йдуть працювати. Яна Коломієць уже знайшла роботу. У рідному Меджибожі працюватиме вчителем молодших класів. Пішла в школу на практику, і директор запропонував залишитися після практики працювати. Реформи в освіті і набирає обертів, тобто ця професія. Я думаю, що ще пару років і вона буде найпрестижнішою професією. На факультеті початкової освіти навчається Влад Лисенко. У його групі 33 дівчини і лише двоє хлопців. Чоловіки дарма цураються професії вчителя молодших класів, переконує Влад. Бо те, чого його навчили у цих стінах, якщо не допоможе знайти роботу, то у житті точно знадобиться. Педагогічна освіта, вона завжди цінується будь-де. Тут навчають насамперед не тільки бути вчителем, а насамперед бути людиною, цінувати дітей, любити їх. І в майбутньому в мене також будуть діти, і я також буду їх навчати, любити. Можливо, буду працювати по спеціальності. Віталій Лизнюк – один з кращих студентів гуманітарно-педагогічної академії. Навчається на факультеті мистецтв, вміє грати на 3 музичних інструментах. А ще любить дітей, тож у майбутньому хоче стати вчителем музики або ж художнім керівником у дитячому садку. Сьогодні Віталій у строгому костюмі та вишиванці, але зазвичай виглядає зовсім по-іншому. В повсякденному житті це кеди, джинси, футболка і жилетка. Взагалі я планую пов'язати своє життя з мистецтвом як виконавець, але нічого не буде заважати, я нічого не маю проти того, щоб працювати в школах або в садочку. Сьогодні у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії лунає уже 95-й останній дзвоник. Окрім молодших спеціалістів, випускаються і бакалаври, і магістри. Серед них майбутні філологи, вчителі іноземної мови, культурологи, психологи. З наступного року академія готуватиме ще й істориків, соціальних педагогів та вчителів німецької мови. Вже десятки тисяч, мабуть, впродовж цих років працюють в дошкільних закладах, в закладах освіти. І ми стараємося, щоб рівень підготовки був високий, щоб наш випускник був конкурентоспроможним на ринку освітніх послуг. Концепція нової школи по-іншому бачить вчителя. Вчитель повинен бути т'ютер, допомагати дитині. Сьогодні ми говоримо про компетентності, тобто не тільки зазубрити якісь знання, а щоб це була практична складова. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.